Мені дуже подобається Реал. Я думаю, всім в Іспанії і взагалі ті, хто дивилися Реал, подобається ця команда. Тому чому думаю, що як вони відповідають слову баскетбол. Тобто баскетбол це гра, вони дійсно грають. Ну, як казав і каже президент Федерації баскетболу Олександр Анатолійович Волков, вони кайфують на майданчику. Тобто це професіонали, вони кайфують, і це дуже великий кайф для глядачів, для самих гравців. Тобто вони грають суто такий цікавий, яскравий, видовищний баскетбол. Але все ж таки, чому Барселона? Тому що це, по-перше, як я казав, матч, один матч, одна гра. І тут тобто, вже стоїть результат. Тобто тут вже боротьба буде за результат. Я не хочу сказати, що Барселона грає, ну не грає, але в них більш такий прагматичний баскетбол, більш такий, ну скажімо так, у них більша гра дійсно на результат. Приклад минулорічного фіналу 4, коли Реал ніс Олімпіакос і потім здувся, це доказало. Вони програли гру Барселони в регулярному чемпіонаті. Знову ж таки, можна шукати підтекст, правильно? Типу, ми не будемо напрягати своїх козирів, не будемо відкривати, але вони один одного знають, я не знаю, ну, просто не гірше, ніж браття, розумієте, рідні. Тому тут, тим більше, що іспанський чемпіонат, якщо не в образу росіянам там можна щось там домовитись, якось злукавити, то в Іспанії навряд чи б люди зрозуміли, якщо б там зливали, не зливали, так або бігали на півпальця і кидали там правою ногою.